І якщо ми говоримо про те, що наша корпоративна поведінка, наші цінності відображені в ESG-стратегії, наші плани і наші інвестиції відображені у бізнес-стратегії. Звісно, реалізація цих планів є неможливою без серйозного ставлення до інновацій, до інноваційного компоненту, до цифровізації, до власне всього того, що рухає світ сьогодні. Якщо ми говоримо про інновації, 3 роки тому ми зібрали команду, невеличку команду, для того, щоб зробити перші кроки для нас, для промислової компанії, у пошуку інноваційних рішень. Ми шукали власний шлях. Це були стартапи і проведення сесій з тими людьми, представниками різних міст України, які готові були поділитися ідеями, своїми рішеннями, які хотіли отримати підтримку від великої компанії. Ми створюємо відкриті платформи, де збираємо ідеї з усього світу для того, щоб відповідати гідно на виклики та запити з наших виробничих підприємств. І сьогодні наша ідеологія у розвитку інноваційного компоненту базується на 3 горизонтах. Горизонт перший – пошук інноваційних рішень, пов'язаних з нашим традиційним поточним бізнесом, в першу чергу налаштованим на підвищення ефективності виробництва та безпеки виробничої. Звісно, гарний приклад може навести використання Wi-Fi-технологій у нашій шахті, шахта «Ювілейна», що дозволяє у режимі реального часу передавати сигнали в самій шахті та на поверхню. Це дуже важливий фактор реагування своєчасного на будь-які небезпечні рішення в майбутньому. Подальші рішення з використанням Wi-Fi-технологій під землею дозволить нам керувати виробничим обладнанням і видобувати вугілля. Це дійсно стає реальністю. Те, що ще 5 років тому, уявіть, раніше ми про таку безлюдну автоматизований видобуток вугілля могли лише мріяти, але сьогодні це реальність. Або ж інший приклад використання технології для відходів ліній електропередач. В наших мережевих компаніях сьогодні використання дронів – це вже не є чимось унікальним, наприклад. Ми використовуємо дрони для того, щоб облітати лінії. Це частина виробничого процесу вже сьогодні. Чи ж використання, наприклад, дронів для вимірювання вугільних складів – це теж вже частина нашої роботи. Горизонт другий. Рішення для адаптації до змін в енергетиці. І що ми тут маємо на увазі? Про сервіси та послуги навколо кіловат-години. І прикладом можуть бути ті технології, які сьогодні ми використовуємо для спілкування з нашими споживачами, для надання нових послуг, для формату роботи через роботів в наших центрах обслуговування клієнтів і таке інше. Горизонт третій. Створення нових бізнесів та бізнес-моделей, не пов'язаних з енергетикою. Сьогодні та можливість і той доступ до споживачів, яких майже 10 мільйонів у нас є, дозволяє нам імплементувати нові сервіси, нові послуги ми можемо вже надавати їм, які не пов'язані прямо з енергетичною сферою. Наприклад, телемедицина. І сьогодні увечері ми будемо згадувати про це. Я вважаю, що ті інноваційні рішення, які показують нам кожен з цих горизонтів, які закладені в кожному з горизонтів нашою командою, знову ж таки, маючи доступ до світових ресурсів, це дасть змогу інноваціям стати такою повноправною частиною нашого життя і дійсно частиною трансформаційного процесу. Інформаційні технології сьогодні в нас також відбуваються зміни ролі наших IT-департаментів та підрозділів і IT загалом, IT-сфери загалом. Ми рухаємося від центру затрат, коли IT надавали послуги
пов'язані або ж з використанням комп'ютерної техніки або зв'язку до ролі створення автора цінностей, того, хто створює цінності. Сьогодні IT стає обов'язковою умовою, навіть передумовою для розвитку будь-якої компанії, імплементації тих технологій, про які ми згадуємо. І ми розробили стратегію IT. Ми знаємо, що ми будемо робити протягом наступних 5 років. Але найважливіше, що IT створює нову вартість, стає рушійною силою, рушієм нових продуктів, генерування нових продуктів, нових бізнес-рішень, нових бізнес-моделей. І це та трансформація, яка сьогодні відбувається. От IT стає стратегічним партнером кожного з бізнесів у ДТЕК. Цифровізація. Про неї я теж говорив сьогодні. Три ключові складові, які ми вже бачимо в подальшому розвитку цифрових технологій нашої компанії. Робототехніка та фізична автоматизація. І тут прикладів надзвичайно багато, починаючи від роботів, яких ми використовуємо в бухгалтерських процедурах. І ми також мінімізуємо людську працю і також мінімізуємо кількість людських помилок. Бухгалтерський облік, наприклад, цифровізація процесів та автоматизація ПО, виробничі процеси, те, що ми використовуємо, і поглиблена аналітика алгоритми, де перш за все величезна роль віддається big data, нашим великим даним. І штучний інтелект обробляє масиви даних, які генеруються компанією. Поведінка наших споживачів, наприклад, і прогнозування ситуації з споживанням електроенергії. Мені дуже приємно сьогодні говорити про те, що українські стартапи, наприклад, компанія Nostic, яка підписала з нами контракт понад рік тому, принесла нашому трейдингу рішення, фактично вони нам їх передали, які дають нам можливість прогнозувати споживання електроенергії з точністю 97%. Це наше майбутнє, це те, ми хочемо більше і більше українських компаній та стартапів знаходити своє місце під сонцем, знаходити своє місце в спектрі українських промислових